Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про таке. Військовий облік жінок. Чи будуть українок з 1 жовтня примусово мобілізувати? Сьогодні в наших гостях фахівець системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Олександр Юхименко. Олександр, вітаю вас. Тож, розкажіть, будь ласка, з якого числа, власне, і як це буде відбуватися? Вітаю, Анна. Дивіться, постановка на військовий облік відбуватиметься з 1 жовтня відповідно до затвердженого в чинній редакції наказу 313 Міністерства оборони України. Тобто даним наказом на сьогоднішній час, саме станом на дату прес-конференції, визначено саме 14 спеціальностей, жінки відповідно до яких повинні стати на військовий облік. Однак, з урахуванням, так сказати, розголосу даної ситуації та офіційних повідомлень, постановка на військовий облік планується виключно добровільна. Тобто, наразі розробляється законопроект, який внесе зміни до статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, але про це трішки згодом. Тобто, саме наразі до постановки на військовий облік повинні заключатися жінки, які повинні бути старшими 18 років та молодшими 60 років. А також до постановки на військовий облік вони повинні не мати протипоказань за станом здоров'я. Тобто перед постановкою на військовий облік жінки зобов'язані будуть звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем мешкання. За місцем мешкання це ті, які зареєстровані, наприклад, на підконтрольній території України. Ті жінки, які являтимуться внутрішньо переміщеними особами, вони повинні будуть звертатися за реєстрацією себе як ВПУ, тобто по тому району, де вони зареєстровані як внутрішньо переміщені особи. До постановки на облік ввійшло у нас 14 спеціальностей на сьогоднішній час і планують додати ще 3, але поки що це тільки плани. На даному етапі саме які спеціальності ввійшли до постановки на військовий облік з 1 жовтня? Це особи, які мають освіту в галузі хімії, телекомунікації та радіотехніки, інженерії програмного забезпечення, комп'ютерних наук, інформаційних систем та технологій, комп'ютерної інженерії, системного аналізу кібербезпеки та автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій, метрології та інформаційної мірювальної техніки, науки про землю, географії, харчових технологій, технології виробництва, переробки продукції тваринництва, забезпечення військ, озброєння та військової техніки, фізичної терапії, стоматології медицини, біометричної інженерії та обліку оподаткування та маркетингу. А також 7 споріднених професій до цих 14. Це професіонали в галузі наук про життя та математичних наук, професіонали в галузі патології, оператори медичного страхування, професіонали в галузі ветеринарної медицини, кухарі, перекладачі. А також 3 професії, які також планують внести, але наразі не внесли. Тобто особа, яка буде іти для поставки на військовий облік, перед тим можна зайти до наказу 313 та пересвідчитись, чи внесли авіаційний транспорт, авіаційну та ракетну космічну техніку, залізничний транспорт та пожежну безпеку, чи не внесли. Тобто наразі виключно тільки ті 14 підлягають постановці на військовий облік виключно добровільно. Ну, але наразі це не визначено, але як засвідчила заступник міністра оборони Ганна Маляр, що наразі розробляються законопроекти, перебувають на підпису, і це буде виключно добровільно. Я правильно розумію? Тобто до цього був величезний резонанс через саме примусове взяття на облік жінок? Так, дійсно, через примусове взяття на облік. І чому це було так? Тому що не було законом врегульовано
зміни до статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, в якій чітко зазначено, що до постановки на військовий облік, ну, як ми чоловіки військовозобов'язані, то ми примусово, тобто ми не маємо змоги не стати, або там стати за власне бажання стати або не стати. Тобто ми зобов'язані стати, отримати там приписне посвідчення, потім військовий квиток або там направлятися для проходження військової служби. Тобто наразі законопроект зареєстрований, внесуть зміни до статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, і для жінок планують зробити саме це добровільним. Однак на сьогоднішній день я як юрист повідомляю, що даних змін немає, тобто якби з 1 жовтня це буде примусово поставка на військову, ну не примусово, а за тобто з врахуванням наказу 313-го з 1 жовтня, але термін поставки наразі не визначений. Тобто жінки, які поки що не виявили бажання, можуть не ставати, тому що немає кінцевої дати саме поставки на військовий облік. Однак посилиться контроль саме на підприємства, в яких працюють жінки, які повинні стати на військовий облік. Тобто до 23-го року не планується стягнення виносити на жінок, які не стали на військовий облік. Після 23-го року планується саме адміністративні стягнення на жінок та на підприємства, в яких працюють жінки, які повинні стати на військовий облік. Тобто все ж буде це надалі примусово, я не розумію? Наразі, тобто з врахуванням на сьогоднішній день, тому що дійсно тема з реєстрації 1 квітня даного наказу актуальна, ситуації змінюються, тобто наразі жінки повинні там з 1 жовтня піти до військкомату та стати на військовий облік. Однак не визначений термін, коли вони повинні це зробити. Тобто, якщо внесуть зміни до статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, і це буде добровільно, і жінка на підприємстві може там написати заяву на керівника, що так, я не висловлю бажання ставати на військовий облік, тому там з урахуванням цього прошу вас мене там не направляти або інші якісь вказати причини. Тобто на даному етапі з 1 жовтня повинні стати, але термін в часі не визначений. Я правильно розумію? Тобто наразі ми, окрім коментарів та заяв влади про те, що військовий облік не буде примусовим, а буде добровільним, ми тільки маємо заяви офіційного документу, ще не узгоджено, ще не прийнято. Так, дійсно, офіційного документу не узгоджено. З урахуванням моніторингу реєстрів законопроектів, які подивився, є законопроект, який зараз знаходиться на голосуванні та на підписі, це внесення змін до статті 1 Закону України про військовий обов'язок. В разі його затвердження або там змін до наказу, я думаю, що це буде добровільно. Тобто на сьогоднішній день з 1 жовтня жінки повинні ставати, але кінцевого терміну нема. Тобто жінки, які виявили бажання, можуть піти до військкомату та стати на військовий облік. Жінки, які не виявили бажання, тобто до якихось більш чітких роз'яснень, наразі можуть не ставати на військовий облік. Однак там є виключення, тобто жінки, які стануть на військовий облік до з 1 жовтня, їх можуть, як сказати, мобілізувати не пізніше, ніж через місяць після закінчення особливого періоду. Тобто включити до військового обліку, включити для того, щоб вони підлягали мобілізації, тобто видати там повідомлення там про те, що їх планують мобілізувати, виключно через місяць після закінчення особливого періоду. Тобто станом у нас в країні з 2014 року особливий період ще не закінчився. Тобто за місяць після закінчення особливого періоду, я думаю, наразі жінкам перейматися немає про що. І виключно з урахуванням наказу та офіційних повідомлень і заяв, що наразі призвано лише 1% жінок, тобто нема нагальної потреби мобілізації жінок. І жінок можуть мобілізувати, наприклад, для виконання робіт із забезпечення оборони держави у військовий час. Роботи можуть бути сумісними, не обов'язково, що жінок будуть направляти там для проведення в зону бойових дій. Тобто станом на якісь виконання інших робіт, що там забезпечать обороноздатність нашої країни.
Ви сказали, які є спеціальності, що мають, що мають та хочуть ставати на облік. Також я бачила роз'яснення щодо того, як будуть визначати професію людини – по диплому чи по місцю роботи? Наразі, відповідно до наказу 313, будуть визначати по таким критеріям. По місцю роботи, довідки з місця роботи, по освітній кваліфікації, а також по... Коли особа, у нас зараз одна хвилина, коли особа має якийсь життєвий досвід. Тобто, наразі, навіть якщо особа не офіційно не працевлаштована, але має досвід у роботі по тій професії, яка буде підпадати під військовий облік, то її також можуть запропонувати на військовий облік. Тобто, для поставки на військовий облік жінки повинні прийти до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем мешкання їх або за місцем реєстрації із документами. Це буде паспорт, код, свідоцтво про шлюб, також з іншими документами, якщо, наприклад, жінка з іншими документами, що визначені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто ця стаття регламентує саме підстави для заборони особу там призвати у військовий час. Це такі жінки, які мають трьох та більше дітей, самі самостійно виховують дитину, або там один з числа родини загинув під час проведення антитерористичної операції праці Об'єднаних сил чи під час військового стану. Тобто краще жінки, яка там не хоче, щоб її мобілізували, або там немає такого наміру, або немає можливості переглянути статтю 23, і якщо в наявності є документ, взяти її з собою при відвіданні районного центру комплектування та соціальної підтримки. Що відомо про відстрочку? Наразі по відстрочці від призову підлягають особи, як чоловіки, так і жінки, визначені статтею 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Також питання по постановці на військовий облік для жінок, які мають малолітніх дітей та знаходяться та перебувають вагітними, також відповідно наказу постановка на військовий облік необхідна. Тобто, але призивати їх не будуть, оскільки по відповідно до положення про проходження військової служби номер 408 дані особи будуть підпадати саме під на відстрочку саме по за станом здоров'я. Оскільки наразі перебуваю в волонтерському руху адвокатів ЗСУ, то нам такі кейси надходять від жінок військовослужбовців, які добровільно пішли під час по мобілізації, але там перебували, наприклад, вагітні, то питань на даному етапі не виникає з приводу зняття їх з виключенням списків з військового обліку. Тобто за станом здоров'я лікарі дають саме необхідні документи і даних жінок без проблем, тобто знімають списки військової частини. Олександре, а як ви вважаєте, чи можливо буде багато, чи взагалі є наразі підґрунтя того, що будуть якісь судові справи по цій темі після 1 жовтня? На мою думку, судові справи будуть, оскільки чіткого алгоритму не визначено, і в випадках зловживання, там, наприклад, або там особистим якимсь поглядом керівників підприємств, які можуть там примусом або наказом направити жінок, які підлягають там для постановки на військового обліку, але жінка там не хоче цього робити, і будуть офіційні роз'яснення того, що вона це може робити або не робити добровільно, або, наприклад, що термін постановки на військовий облік не визначений, але там керівник підприємства видасть наказ там жінок, які підлягають там в термін, наприклад, там з 1.11 там по 31.11 стати на військовий облік. Тут дійсно, я думаю, що будуть судові справи, оскільки дійсно такий буде правий дисонанс, оскільки не визначені, нема чітких положень, по яким як керівникам підприємств, так і особам, які працюють на підприємствах, там на інших структурних підрозділах, саме ставати на військовий облік. Я правильно розумію? Тобто наразі будь-яка жінка, яка хоче так бути добровольцем і хоче служити, воювати, вона це може зробити в будь-який момент.
А ті, хто не хочуть навіть на облік ставати військовий, це, в принципі, можуть і не робити. Тоді, в принципі, я в цілому особисто не розумію потрібність цього законопроекту. От ваша думка як фахівця, як адвоката? На мою думку, так. Наразі жінки, які мають та виявили бажання, немає жодних перепон у підписанні контракту з Збройними силами України. Єдиними винятками для цього приводу можуть слугувати саме вагітність та наявність, наприклад, підстав, що підпадають під статтю 23 закону України про мобілізацію. Але з урахуванням цього факту, як такову саме необхідності в цьому, я не вбачаю. Тобто, на вашу думку, цей закон був потрібен? На мою думку, в умовах військового стану, я думаю, потрібен. Саме для чого потрібен? Потрібен для розуміння саме... Скільки у нас, наприклад, зараз як і для чоловіків, повістки роздають, чоловіки там переходять до національної підтримки, визначають ступень їх придатності, непридатності, обмежень, тобто для розуміння саме, я так розумію, потужності та саме обороноздатності нашої країни, запасу, так, тобто скільки в нас перебуває, тобто яка необхідність, виключно для таких цілей, я думаю, що це буде доречно. Але хотілося б нам, як для юристів, так, я думаю, для жінок, які підпадають, наприклад, так, і для журналістів, для всіх інших, більш чітких роз'яснень саме в плані строку, з якого по який необхідно це зробити, та саме, чи потрібно, чи не потрібно це зробити, оскільки в разі, якщо не буде цього добровільності, то жінки, які підпадають під постановку на військовий облік, так само, як і чоловіки, тоді не матимуть змоги покинути країну, виїхати за кордон, виключно це будуть мати в виїхати в іншу область можуть? На даному етапі чітких роз'яснень цього приводу також немає. Тож все ж чекаємо від уряду роз'яснень, аби, так би мовити, все якісніше було. Юристам було простіше, журналістам було простіше, і, власне, жінки знали свої права та свої обов'язки. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Юхименко, фахівець системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру системи безоплатної правової допомоги. Говорили про військовий облік жінок наразі на сьогоднішній день. На 7 вересня жінки мають стати на військовий облік примусово. Однак ми ще наразі чекаємо прийняття коректив, прийняття змін до закону, бо уряд все ж обіцяв, що це буде не примусово, а добровільно. Тож чекаємо. Телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук, дякую, що нас дивилися.